Ось так починає розпускатись троянда Евридіка японської селекції. І ось трояндочка Евридіка розкрилась майже повністю. Ну і подивіться на цю красу, на цю хвилясту лінію. Дуже ніжна. А саме головне, її тріпси не пошкодили. Тріпси і дощі. Трояндочка першорічка, посаджена минулої осені. Ну, подивіться на цю форму. І ось вона скільки пагонів наростила. Вона тільки почала відростати і випустила також бутони. Я їх обрізала. І ось вона наростила скільки пагончиків. Ось таке в неї листя. Але сама квітка перевершила всі очікування. Ось так у неї. І ось так вона вже розкрилась майже повністю. Майже-майже. В центрі насичено рожева, а по краях вона стала блідо-блідо, майже біло-рожева. Але сама форма квітки дуже красива.